Запорізька пенсіонерка Валентина Ільїна розповідає, прямувала рейсовим автобусом зі Львова до Чернівців 22 грудня. На одній із проміжних станцій після короткої зупинки водій рушив, не переконавшись, що всі пасажири на місцях. Він закрив двері, і я тоді, ну як підійшла трошки, отак, може, стукнула, ну мене... Не стучала я отак, трошечки отак стукнула, думаю, він мене побачить, бокове скло. Але ж він поїхав. Я дуже злякалась, тому що я не знаю, де я знаходжусь. Речі мої в автобусі, я не знаю, де я. Ну, добре, що це в мене ще сумочка була, тут гроші були. І тоді вже люди на вокзалі, там двірник, по-моєму, так, жіночка, каже, ідіть до таксистів, вони вам допоможуть. Наздоганяти рейсовий автобус жінці довелося на таксі, витративши 800 гривень. Я зайшла в автобус, і він ще на мене почав кричати. А я у пасажирів спитав, всі на місцях чи ні? Думаю, откуда пасажири знають? Я сиділа попереду, пасажири сиділи там десь всередині автобуса. Не повинен був відправлятися, бо я ж не маю пасажира. Тим паче він знав, куди я їду, що я їду до кінця, Чернівців, моя сумка тут стоїть. У нього на очах це все було. Коли я почав з ним розмовляти, моментально, у мене є свідчення, я нічого не знаю, і моментально уїхав. Пані Валентина обурена поведінкою водія. Він мені речі так викинув з багажного відділення і все. Якби він навіть вибачився, я б йому простила, мабуть, усе, тому що я вже все одійшла, все. Ну, отак вийшло. На кожній автостанції є графік. Я не їжджу з своєї голови. Як мені хочеться, я зупинився на 5 чи на 10 хвилин. Це був Снятин. Автостанція Снятин. Я зупинився. В автобусі було купа народу. Я сказав 3 рази. 5 хвилин і ми їдемо. Бо на кожній станції є свій графік. Я подивився, ну, в дзеркало, спитав, всі є, ну, люди, що знають, всі є чи ні. Кажуть, всі. 5 хвилин, ровно, як у мене графік, я поїхав. По-друге, як пані казала, що стукала в автобус, ну, цього нема, бо ми зняли відео з автостанції. То відео має бути, ну, вже, і воно ще не у мене, воно на автостанції. І ніхто не стукав по автобусу. У Чернівцях пенсіонери написали заяву до місцевої поліції, чекають на відповідь. Валентина Васильівна, вибачайте мене, я дійсно вас не побачив, що вас нема. І гроші би я вам теж би вернув. Вибачайте, будь ласка, я дійсно вас не побачив. Ольга Ларіонова, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.